Вітаю вас, шановні. Зараз задам питання, яке, я сподіваюсь, дуже сподіваюся, що велика частина з вас сприйме як недоречне. А скажіть, будь ласка, що ми, цивільні люди, знаємо про АТО вже на 3,5 рік війни, тобто на сьогодні? Що ми знаємо про те, що відбувається, ну, от зовсім поруч, за 200 кілометрів від нас, про хлопців, які сидять в окопах, і, як вони говорять, не знають, коли мінка прилетить. От як ми відчуваємо те, тих, хто нас захищає, і як ми, чи розуміємо ми те, що там вирішується доля нашої країни? Звідкіля у нас беруться оті розмови, інколи таке, будемо відверті, можна почути, коли звертаються до атошників, я тебе туди не посилав. От про те, як в нашому суспільстві відчувається оце дихання війни, чи розуміємо ми, що там іде війна, ми сьогодні будемо говорити з тими, ну, власне, очима, кого ми ці події і бачимо. Ми будемо говорити з фронтовими журналістами і документалістами. За кілька секунд починаємо. Розмова буде складною. Отже, шановні, сьогодні в нашій студії військовий фотограф і волонтер, відомий Дмитро Муравський. Вітаю вас, пане Дмитре, раді бачити у нас. Також директор інформаційного координаційного центру Оксана Гаврилюк. Вітаю вас, пані Оксано. І я зазначу глядачам, якщо ви не проти, що ви 2,5 роки очолювали управління комунікації при, та преси при Міністерстві оборони. Да? Дякую. Наші гості, але не гості, тому що дніпряни, директор студії «12-й кадр» і режисер Катерина Стрельченко. Вітаю вас, пані Катерино. Оператор і режисер монтажу цієї ж студії Дмитро Панков. Вітаю вас, Дмитре. Ну, скажіть, шановні, те, що я, ту думку, яку я починав в анонсі, от чи є у вас враження, що є у нас якось в нашому суспільстві два світи? А ви медіуми між цими світами. Є світ там, де йде війна, там, де гинуть люди. Ну і є от наш цивільний світ, в якому чи відчувається в цьому світі от дихання цієї війни? Давайте от до вас, Дмитро. Безусловно, є різниця між тим, як це було 3 роки назад і як і зараз. В 14-му році, коли я перший раз повернувся з першої ротації, це був сентябрь місяць, дійсно було немножечко страшно. Страшно от того, что люди не понимают, насколько все там серьезно. Сейчас ситуация радикально поменялась, потому что все-таки мы это видим по телевизору каждый день, какие-то новости мы видим. В соцмережах мы видим много достаточно информации по этому поводу. Достаточно много передач снимается, фильмов. Но, возможно, иногда не хватает некоторых нюансов, не хватает глубины, иногда не хватает, возможно, каких-то деталей, которые позволяют почувствовать все-таки все то, что не проходит, все то, что сейчас там происходит, это нам кажется, наверное, мы отвыкаем, мы, наверное, привыкаем к тому, что постоянно идет война, мы немножко, как сказать, пытаемся загнать это где-то в дальние углы нашего сознания. И иногда мы считаем, что люди ходят как на работу. Вот в этих окопах, в этих блиндажах, они живут в этих условиях, они рискуют каждый день. Для нас это становится само собой разумеющимся. И вот, наверное, это не очень хорошо. Но, наверное, даже не это. Люди, которые возвращаются, и мы должны понимать, что с возвращением, то, что они вернулись целые и здоровые, живые и здоровые, это хорошо, но этого недостаточно. Мы должны очень прилагать серьезные усилия для того, чтобы им было, чтобы они почувствовали себя дома, чтобы они не слышали то, что вы говорили, то, что иногда говорят в маршрутке, где они имеют право на бесплатный проезд и претендуют на это, но иногда получают такие отзывы где-то в других местах. И это сильно прикро. На сьогоднішній момент це дуже печально, те, що ми слухаємо такі речі. Скажіть, Оксана, а на ваш погляд, звідкіля береться оце ось «я тебе туди не посилав»? От, на чому воно народжується? Ну, здається, що для громадянина України ці слова, ну, їх просто не може бути, але ми їх чуємо. Ну,
звичайно, ми їх чуємо. Мені здається, що це насамперед людський фактор, і, можливо, десь недопрацювання в плані інформаційної політики. Але якщо брати інформування громадян 2014 року, інформування громадян про те, що відбувається там в районі проведення АТО 2017 року, це величезних дві різниці. А коли ми там в 2014 році намагались хоча б донести якусь оперативну інформацію про втрати, про бойові дії, про бойові зіткнення, так, то сьогодні ми говоримо про те, що ми знімаємо кіно, ми знімаємо документальне кіно, ми маємо книги, ми проводимо фотовиставки, ми маємо більш-менш налагоджену роботу журналістів і тих, хто, власне, займається соціальними проєктами, так, на військову тематику в районі проведення антитерористичної праці. Мені здається, що такі люди будуть завжди. Ну, це людський фактор, як на мене. Приречені ми на це? Не думаю, що приречені, але не застраховані від цього 100%. А давайте тоді, от, Катерино і Дмитре, а як ви свої фільми доносите і на яку аудиторію ви розраховуєте? От, чи нема враження, от, на ваших фільмах, коли відбувається там презентація, прем'єра, ну, приходять атошники, і там яблуку ніде встати, впасти, і стати ніде, тому що все зайнято. Але ж атошників їх мотивувати вже не потрібно. А от та частина аудиторії, яка говорить, я тебе туди не посилав, от як з нею працювати? Через фільми, через книги. Ну, я хотів би таку провести алюзію. Якщо ось державу прийняти як людський організм, то у нас є дві рани. Да? Одна хронична, це Крим, одна в острій формі. Туди кинулись лейкоцити. Так, вони там борються, вони стараються організм якби спасти. А журналісти, фотожурналісти, це як нервова система. Вони повинні донести до головного мозку, що ось там травма вже в такій стадії, що треба весь організм підіймати і все спрямовувати на ту боротьбу. Нічого не відбувається екстраординарно. Україна не виключна країна, з якою таке щось сталося. В інших країнах таке також було. І люди, які кажуть, що я тебе туди не посилав, вони є усюди. Їх може бути трошки більше, може бути трохи менше. Ну і як, що робити для того, щоб їх були трошки менше. От давайте, не секрет, я відкрию нашим глядачам, хоча це ніяка не таємниця. Ми зараз, ця передача виходить не в прямому ефірі, а ми її записали трішки раніше, тому що якраз сьогодні ввечері ось наші шановні гості будуть брати участь в чому. Для чого ви у Дніпрі? Дмитро. Ми сьогодні приїхали презентувати нашу книгу, показати її в Дніпропетровську, в Дніпрі, извините. И показать ее, презентовать ее через героев, которые в этой книге есть. Те люди, которые защищают сегодня наш мир. Мы для этого здесь сегодня. Ну, я добавлю, напевно, що, ви знаєте, так, я 2,5 роки служила на посаді начальника управління комунікації преси, і ми дуже тісно працювали з Дмитром, тому що він людина, яка там з перших днів на війні, і, власне, багато чого робили ми спільно. Ще рік тому у нас з'явилася така ідея створити якийсь спільний майданчик, об'єднати людей, які прийшли до війська, до Міністерства оборони, аби робити якісь проекти, знімати кіно, робити фото, книги, фотовиставка і так далі. І ми створили ще рік тому інформаційно-координаційний центр. І зараз це є, напевно, такий основний, серйозний, найсерйозніший наш проєкт, результат нашої роботи – ця фотокнига. Тут 270 сторінок з світлинами з липня 2014-го і закінчуючи червнем 2017-го року. Територія всього АТО. Безмежна кількість людей, героїв, з якими ми там працювали, які воюють, які боронять там нашу державу. І в нас одразу виникла ідея, що ми не хочемо розповідати, які ми класні, тому що ми там десь в окопах бігали, фотографували, робили книгу потім, тому що це величезна робота. Ні, ми хочемо через героїв, через тих хлопців, які є героями цієї книги, донести, наскільки це важливо. Презентація у Дніпрі – це не перший захід щодо презентації цієї книги. Презентували ми її 23 серпня у Києві в Українському домі.
Потім була презентація у Львові, була презентація вчора в Миколаєві у морських піхотинців наших, сьогодні у Дніпрі. На кожну цю презентацію ми запрошуємо героїв книги, і вони розповідають, що це для них. А, наприклад, у Львові були хлопці 72-ки з Авдіївки, вони приїхали прямо з передової. А, хлопці презентували книгу в Академії сухопутних військ, яку вони закінчили буквально рік тому. Це було настільки, я не знаю, емоційно складно, коли вони своїм там, ну, які вчилися з ними. Тобто вони рік тому закінчили, залишили, вони всі товаришували. Можна, так? Так, курсантам розповідали, що ви тут сьогодні вчитеся, у вас все добре, а ми вже там воюємо, командуємо людьми, які там вдвічі старші за нас, в батьки їм годяться. Як вони їх в Авдіївці посилали, вони казали, що ми, ну, розуміли, що ця людина може там через кілька хвилин загинути. Розумієте? Хлопці молоді, вони мені в сини годяться, але вони настільки мудрі вже, вони от постаршали, вони прожили там ціле життя на війні. Вчора морські піхотинці презентували, ми з ними в Широкіно працювали, і вони розповідали, наскільки це складно, так, наскільки це переживати. Як ти приїжджаєш, а коли ти гортаєш цю книжку, ти можеш рідним пояснити, що з тобою відбувалось? Оце позиції, отут ми стояли, отак ми там, у нас бій був, тут зіткнення. Тому що це теж важлива частина реабілітації, коли вони повертаються в соціум, угу, і вони не знають, як себе поводити перший час. Так? Сьогодні з нами будуть добровольці, які пліч-о-пліч там з нашими військовими воюють теж. Вони теж є героями цієї нашої книги. От, власне, наша ціль сьогоднішнього приїзду в Дніпро. Є на сторінках книги героїв, яких вже немає? Звичайно, звичайно. Є, яких немає. І от хлопці завжди нам кажуть, що це теж для них надзвичайно важливо, коли можна переглянути фото, згадати, пам'янути, відтворити. І, до речі, у Львові у нас ввечері була така неформальна зустріч. Хлопці прийшли там, хто з дівчиною, хто з дружиною вже. Була дружина Андрія Кизило, який загинув в Авдіївці, героя України. І хлопці вперше разом проговорили все до нюансів, як відбувалися ті авдіївські події, як вони захопили Алмаз, потім вже Орел, так, в честь Андрія Кизила. І вони розказували такі речі, ну от це неймовірно. І потім навіть Оксана, дружина Кизила, вона, для неї було емоційно складно, але вона каже, що я хоча б розумію, як загинув він. Тобто от через книгу, через фото відтворення подій тих часів. А скажіть, ви спілкуєтесь, ну, з фронтовиками, з волонтерами, з добровольцями, чи залучаєте ще, от кого ще, хто ще має зайти до цієї аудиторії, на кого ви розраховуєте? А на аудиторію кого ви маєте на увазі? От читачі, власне, цієї книги, ну і не лише цієї книги, а от того, що ви хочете донести до суспільства. Угу. Люди, которые невидужи до тих событий, которые неравнодушны, которым эти события в той или иной степени либо интересны, они хотят для себя открыть и увидеть их все-таки более детально, да, в первую очередь. Это, безусловно, это герои, это военнослужащие, те, кто защищал Родину. Это те военнослужащие, которые будут завтра, возможно, защищать, будут там, потому что они понимают, что угу. такое война. Это их родственники, близкие, друзья, это волонтеры. На самом деле, вот сегодня я услышал одну такую фразу от одного командира, достаточно высокопоставленного начальника. Он, получив эту книгу несколько дней назад, показал своему ребенку. Он говорит, странная вещь, говорит, я не понимаю, как вы это сделали, но у меня пятилетняя девочка этих героев называла своими именами, все собачки имеют уже свои клички, и она засыпает вот под эту книжку, смотрит и засыпает. Но для нас это очень трогательно, и, наверное, это, ну, одна из лучших оценок, если подрастающее поколение так это воспринимает. Я очень надеюсь, что когда они вырастут, в их рядах вот людей, которые могут сказать, я туда тебе не посылал, не будет, либо будет настолько мало, кому мы не сможем достучаться. И, кроме всего прочего, ну, это история, это память, и, наверное, эту память надо немножко систематизировать, потому что посты в Фейсбуке, которые как бы не были популярны, они уйдут, и мы их не сможем потом как-то восполнить. А я, собственно, начинал фотографировать в большей степени для себя, для детей, для своих друзей, для того, чтобы показать, что происходит, для того, чтобы объяснить хотя бы хоть чуть-чуть, что мы там делаем, что там, как это выглядит, да, для своих друзей и партнеров за рубежом, которые открывали фотографии в сентябре и говорили, Дмитрий, откуда это? Мы этого не видим в новостях.
достаточно благостоятельные люди, они смотрят очень внимательно, читают. Мы не видим даже десятой части того, что видим в этих фотографиях. И даже сейчас, в этом году, события в Авдеевке, через неделю я презентую, показываю эти фотографии во Львове, в Лондоне, и та же самая история. Мне люди говорят, откуда эти фотографии, когда они были сделаны? Вот события именно про Алмаз, именно про этих ребят. Я говорю, вот неделю назад, показываю в телефоне, показываю видео, и я вижу, что люди, которые считают, что они достаточно неплохо владеют информацией, и люди, которые влияют на этот мир очень серьезно, они очень так, ну, в неловком положении. Они говорят, мы хотим больше видеть этого и знать, потому что то, что показывают нам, к сожалению, чуть-чуть иначе выглядит, мягко выражаясь. И, наверное, ну, у нас нету такой задачи достучаться абсолютно до всех, но благодаря достаточно хорошему коллективу людей, которым удалось собрать, книга получилась. И мы это видим сейчас по реакции как участников непосредственно события, которые есть на этих фотографиях, так и близких, так людей, которые так или иначе имеют какое-то отношение к этой войне, переживают за нее. Mm-hmm. Мы видим их реакцию, мы понимаем, что у нас получилось. Теперь вот буквально по дороге мы, сколько уже, 5 дней в дороге, и постоянно обсуждаем, так или иначе мы понимаем, что нужно продолжать, нельзя останавливаться, потому что результат, ну, у нас, если получается, нужно продолжать двигаться дальше. Нельзя останавливаться на достигнутом. А вот скажите, просто Дмитро буквально з язика у мене зняв, от Катерина, Дмитро, дивіться. Ну, власне, це до всіх питань, можна. В новинах, да, ми чуємо по телевізору. Те, що ми чуємо сьогодні в новинах і по телевізору, завтра все воно пройде, забудуть. Те, що пишуть пости в фейсбуках, сьогодні їх обговорюють, завтра їх просто ніхто не задає. Будуть через певний час дивитись саме ваші фільми, саме ваші фотографії, читати ось саме такі книжки. Я якось запитував у вас, як війну показати через об'єктив. Да? Я не буду повторювати це питання. Я до того, от Дмитро почав говорити про свої плани, а я з іншого боку, а як для вас оце, про це я вас ще не питав, як у вас це розпочиналось? От, і, ну, власне, як це розпочиналось? От така ваша робота. На тему АТО, так? Да. Ну, треба, мабуть, розказати про наш перший фільм, так? А, до речі, це була ідея Дмитра, так? Дмитро. Так. В 15-му році я приїхав у Дніпро, ми побралися. От, і, ну, такі часи були, що внутрішні потреби, треба було допомагати хоч чимось. Ми пішли в ОДА, в штаб національного захисту, і запропонували свої услуги, як волонтери. Але сказали, що хотілося б реалізувати те, що ми найбільше вміємо робити. От, і нам запропонували зняти фільм до річниці полку Дніпра-1. Ну, так все почалося. Ми декілька разів виїжджали в зону АТО, набрали там матеріал. Різниця між... Є, я не скажу про зростання якоїсь майстерності, я про відчуття того, що відбувається по ту сторону кадру, хоча по великому рахунку і ви самі теж по ту сторону кадру. Я до того, от, різниця між наповненням першого фільму і тим, чим ви займаєтесь зараз. От є якесь відчуття, ну, того, що ви від чогось йдете кудись? Так, так, це рух. Звісно, ми будемо вчитися. Кожен фільм – це завжди, ну, ще одна сходинка. Да? Але різниця, от ми бачимо наш фільм «Все буде Дніпро», саме перший. Ми розуміємо, що, мабуть, якби ми його знімали сьогодні, да, він би був іншим трохи. Але він чесний, і ми завжди намагаємося в наших стрічках от розказати все, як є. І дуже-дуже не любимо, коли з'являється хоч якась цензура. Це дуже нас напружує, да, і такий супротив завжди визиває. І тому, ну, ми можемо сказати, що от усі фільми, які ми зняли про АТО, їх 3-4, да, у нас скільки? 4. Вони були без цензури. От ми собі дозволили їх зробити такими, які ми хотіли зробити. Ось останній фільм, крайній фільм, да, який ми зробили, він називається «Паралелі». От якраз він про двох головних героїв. Один доброволець полка Дніпро-1, а друга людина, от яка, до речі, в маршрутках буде казати, я їх туди не посилав. Давайте зараз я вас зупиню, потім ви продовжите, а ми подивимося трейлер, власне, цього вашого фільму. Ви якраз про це говорили. Будь ласка.
принципе-то единый народ, сейчас идет гражданская война. Россия! Россия! Путин, веди войска! Веди войска! И такой гуманитарной помощи с каждым днем будет все больше и больше. И остановится она только во Львове. Штаб, говорит 43-й, кто меня слышит? Срочно! Просто нужно идти и делать, если так уже. Если ты действительно патриот настолько, то иди, иди и делай. Национальность украинец для меня не существует, так же, как и национальность Россия. Что нам для этого не хватает? Медности, понимания вообще того, зачем мы живем, для чего мы живем и что нам делать дальше. Так, а де ви знайшли того другого персонажа? Тому що мені от часто говорять волонтери, хлопці, атошники, кажуть, ну ти запроси до нас от, на розмову якогось там Сіпарка або Ватнічка, і ми з ними тут, знаєш, розберемо. Знаєте, я в тому фільмі мусорка свого дашь там на сидіння. От я кажу, я не буду. Можливо, це ну, не абсолютно така журналістська об'єктивна позиція, але от я не хочу давати площадку таким людям тут, в усякому разі, тут. А по-друге, їх не так на сьогодні їх вже й не просто знайти. Ви знайшли. Це з Дніпра чи з Дніпра. І коли... людина, яка знала, що вона з'явиться в пабліку і знала, на що йде. Так, я от досі не можу зрозуміти, він такий сміливий чи дурний. І не просто не розумів до кінця, куди ми його втягуємо. До речі, сам фільм він ще не бачив. І коли взагалі глядачі бачать цю стрічку, потім стають і перше, що вони кажуть, де він живе. Бо ми зараз дуже хочемо з ним познайомитись. Ну, от думала, що буде важко знайти обох героїв, але Івана, ну, добровольця, ну, не так, ну, знайшли досить швидко. А от іншого так, підбирали, шукали. І коли брали інтерв'ю, ну, Дмитро не витримував, він просто залишав камеру, виходив, він не міг це чути. От, але поза камерою він казав ще більш такі речі цікавіші. Більш да. Радикальні. А тут перед камерою трошки він почав вже грати, але навіть з того, що він сказав, ми ну, взяли матеріал, все нормально. І я от поволі, мимоволі все одно дякую цій людині, бо ну, допомогла. Попри все, вона допомогла нам. І з'явився такий фільм. Глядачі часто думають, що ми хотіли показати оце біле, оце чорне. І це ну, таке спрощення дуже нашої задачі. Насправді, ми хотіли показати, чим же ж вони відрізняються, оці люди, один від одного. От, мабуть, отака була ціль. А є якісь речі, можливо, які їх поєднують? Поєднують? Поєднують. Ну, як на мене, ну, не можна сказати, що Ваня, він такий герой абсолютний, а Андрій, він поганий в усьому. От якраз ми хотіли показати, що в житті дуже багато відтінків існує. Але, звісно, треба, іноді просто треба робити свій вибір. А Андрій, який мешкає у Дніпрі, він постійно да, якось між крапельками намагається проскочити. Ні, ну багато є схоже. Вони займаються спортом обоє, вони їздять до дітей у школи, там проводять якісь заняття. Але Андрій, він з егоїстичних якихось міркувань для себе. А Іван це ну, трошки... А от ситуація. Коли ви зустрічаєте таких людей, ну тут в Дніпрі чи ще десь, то ну де мирне життя, це одна річ. А зовсім інша така річ, коли ці люди зустрічаються от там, на передовій, в сірій зоні. І я так думаю, що
там складніше будувати. А що ви таких зустрічали, я просто на 100% певен. От як таких там відбувається спілкування? Ну, ви знаєте, ми з Дмитром працювали в складі СІМІК, це цивільно-військове співробітництво в Збройних силах, є такий напрямок роботи. І одного разу ми працювали з сіміками в Комінтерному, коли ще Комінтерному було сірою зоною, а не захоплено тією стороною. І так було цікаво спостерігати. Люди абсолютно не проукраїнської позиції були, але вони чітко розуміли, що крім українських військових їм ніхто не допоможе. Тому що вони були кинуті тими, ніхто їм не допомагав на призволяще. Наші українські військові, вони ризикуючи, страшенно ризикуючи своїм життям. Вони їм привозили лікарів, вони їм умудрялись отримати пенсію, завести туди, вони їм привозили вуголь, вони їм привозили продукти харчування. На той час КПП було закрито, і мешканці населеного пункту не могли в Маріуполь виїжджати і ніяким чином. Вони навіть, військові навіть привозили їм на вихідні дітей, там тихесенько, тому що діти вчились в інтернатах у Маріуполі, а для того, щоб їм попрати і зібрати там з понеділка знову в інтернат, батьки не могли виїхати в Маріуполь, а військові їм тихесенько возили. І ти розумієш, наскільки вони хочуть Росію і бачать, що Росія їх не чекає, а українські військові їм тільки допомагають. От, тому, звісно, в них таке було відношення. А ще скажу, що буквально от цього року 9 травня, 8 травня, День примирення, Костянтинівка, я якраз була в АТО в штабі працювала, і заходи, звісно ж, проводили з дітьми, школи, керівництво значить, цивільно-військової адміністрації. Ми в Костянтинівці були на заході і відкрито говорили, ми у формі, а нам відкрито говорили, що ми вас сюди не кликали, чого ви прийшли? Вони з георгіївськими стрічками, вони кажуть, що вони хочуть до Росії. І абсолютно ніхто цього не скриває. Деколи виникає таке бажання сказати, боже мій, чого ті хлопці гинуть там, за кого, за цих людей, які абсолютно їм все рівно, що там молоді діти їхні гинуть. А рухаєшся там трошечки в сторону, ми приїхали в той же день до Покровська, а там Україна. Діти в вишиванках, віночках, танцюють, співають українських пісень. Ну, я розумію, що тут багато ще залежить від місцевої влади, яка працює з населенням, як вона інформаційно з ними працює, як вона доносить, так, все правильно. Але ж все одно, є ті, які живуть на тій території, яка залишилась в Україні, так, і все одно ненавидять ні українських військових, ні Україну. Вони її в серці просто не мають. І, чи потрібно тут щось робити і чи можливо там впливати, зокрема впливати інформаційно, ідеологічно? Кожному книжку таку не даси, а якщо і даси, то ще не факт, що вона якось там вплине, да? От чи є у нас, до речі, от за ці три роки, вже більше, за ці три роки ви бачили якийсь прогрес, ну коли зменшується оця спільнота з георгіївськими стрічками. Нехай навіть зовніх, а можливо і не зовні, можливо відбувається в людях якісь такі. Да, є. Різниця є. Я, по крайней мере, інтуїтивно чувствую те, що я вижу, що уменьшається. Либо вони починають розуміти, либо, можливо, вони лучшим образом грають як актери. Но то, що ми бачили в 14-му году, осінь, зима 14-го года, і то, що ми бачимо зараз, на мой взгляд, це гораздо менше. Безусловно, це є. Я помню свои дебаты с местным населением в Маринке сразу после освобождения в августе 2014 года. Я помню разговоры в декабре, когда подходило, мы сопровождали волонтеров, которые привезли еду. Маринка, крайняя улица, вся утыканная градами, обстреливаемая снайперами. Мы очень так внимательно стараемся. Подходит бабушка такая, и щиро украинскую мову, звертается и говорит, я хочу, сынку, хочу подивиться тебе в очи. И со слезами на глазах я говорю, а что, чего ты переживаешь, что вижу, нервничает, очень трудно ей говорить. Говорит, а у меня два сына там, с той стороны. Я говорю, а что они там делают? Ну, воюют. И она со слезами, она хочет посмотреть, а кто здесь воюет. Да? И вы знаете, вот после, наверное, этого разговора с этой женщиной, мы забыли про этих снайперов, там, про опасность, какое-то 20 число декабря, когда очень горячее такое время было. И я другими глазами посмотрел немножко, возможно, начал как-то переосмысливать о том, что враг – это тот человек, который в тебя стреляет. Но тот человек, который заблудился, наверное, или который не знает, который, возможно, не берет в руки оружие, но у него какое-то представление такое вот гипертрофированное немножко вот этой идеологии, которая советская, которая тут оставалась фактически очень долгое время,
он требует помощи. Я сомневаюсь, что старшему поколению мы сильно поможем. А вот дети, которых я там наблюдаю, достаточно вот на глазах растут. Вот мы освобождали Красногоровку, я помню этих пацанов, эти фотографии. Я волей-неволей проезжаю мимо, всегда стараюсь заглянуть, увидеть там пару детей. Я вижу, как они растут. Я спокоен, вот за них я спокоен. И я уверен, что это те дети, которые пойдут служить в армию, которые будут понимать, где их родина, и будут понимать, что Россия – это не они. Часть населения в этой зоне видит, что происходит там. И мы видим, что по-прежнему беженцы продолжают перемещаться. Я вижу их в Киеве. Те, которые еще год назад говорили, да нет, все будет хорошо. Мы тут еще год назад, они были уверены, что все-таки они увидят тот русский мир, который они так долго ждали. Сейчас говорят, нет, забирайте меня отсюда, там, своим родственникам, которые давно уже живут, моим друзьям, говорят, забирайте, родители, забирайте нас отсюда, потому что здесь мы и здоровье, и медицина, и то, и другое, ну, такие вещи такие банальные. Но самое главное нет. Самое главное то, что они не видят никаких перспектив, они уже поняли, что там в России их никто не ждет. И, наверное, это тоже одна из целей, почему, да, мы 3 года мы теряем наших парней, это очень горько. Но мы защищаем свою родину. Возможно, мы не всегда защищаем тех людей, которые вот, не понимают, зачем это им нужно. Да? Для них дорога открыта, пожалуйста. Мы можем помочь собрать чемоданы, но мы не должны дать ни одной пяди своей земли, потому что тут вырастет другое поколение, которое с трудом будет понимать, кто такой Ленин. И это уже факт. Я такого количества памятников Ленина не видел нигде в Украине, как вот в Донецкой области. Або краще, щоб розуміли, хто такий Ленін. Безусловно, но они не смотрят, для них это не есть идол, они смотрят на жизнь немножко по-другому. Мы должны их вырастить немножко в других условиях, потому что пока, к сожалению, информационно мы очень сильно проигрываем. Только сейчас появилось военное радио очень хорошо. Там, да? Но реально везде на передовой, куда вы не зайдете на позицию, вы будете видеть, включите телевизор, это будет российское телевидение, это будет какая-нибудь передача там, про мощь российского оружия, там, всякий другой бред. И вы не найдете там нормальных, хороших, правильных с точки зрения содержания передач, какого-то контента. И этого не хватает, это очень остро не хватает. И постоянно я слышу об этом, а почему? Почему до сих пор мы не можем видеть тут наше телевидение, то, что мы видим дома? И я думаю, что, наверное, государство наше способно дать гораздо больше, чем мы имеем на сегодняшний момент, обычного контента, который смотрит Днепропетровск, Киев, Львов, любого, но нашего. И я думаю, этого очень не хватает сейчас им, там, нашим парням, чтобы они чувствовали себя у себя дома. И, наверное, это одна из таких вот наибольших претензий, которые сейчас есть у нас. І у них є, наверное, в цьому отношении. Це, власне, і актуальність ця претензія не втрачає ось уже понад 3 роки. Тому що певні речі, звісно, зроблені, але сказати, що це щось кардинальне. До речі, я буквально трошечки додам, тому що військове радіо «Армія ФМ» – це один з проєктів, який я теж починала в Міністерстві оборони, наша команда. Я скажу, що багато хто слухає на окупованій території. Тобто ми зараз маємо свої частоти вже в районі АТО, у нас там 12 передавачів, і пишуть з Макіївки, пишуть з Луганська, пишуть, що ми українці, ми є, дякуємо за те, що ви робите, ми слухаємо. Ось буквально недавно «Армія ФМ» вела пряму трансляцію фестивалю пісні народження АТО з Києва Жовтневого палацу. Яна Холодна, керівник радіо і телебачення, сиділа поруч, показувала мені і писав хлопчик з Макіївки, каже, ми вас чуємо і плачемо, наскільки їм було важливо, що їх не кинули, чують. І я знаю, що зараз вони розробляють певні програми, які орієнтовані саме на аудиторію звичайних цивільних людей, які проживають на території Донецької, Луганської областей і на окупованих територіях. Ми, до речі, нещодавно зустрілися з колегою з Донецької ДТРК, яка зараз у Краматорську знаходиться. Він каже, ми зробили сюжет, а вони ж і на ту сторону теж, ми зробили сюжет про те, що які проблеми з транспортом є в Донецьку, нині окупованому, і каже, ті після нашого сюжету взяли і відремонтували якусь трамвайну лінію. І каже, і у мене дилема, це що, я, виходить, якось спрацював на те, щоб сєпери там зробили. Я говорю, та ніякої дилеми нема. Тут навпаки, укропівські журналісти навіть з цієї сторони дістають до вас з тими проблемами, які… Ремонтують наше залізне, правильно? Наше трамвай ремонтують, в будь-якому випадку. Наші дивляться там, це вже добре. А я от зачепився за слова, от, що ви, Дмитре, виходили з кадру, щоб
коли спілкувалися з отим героєм вашого нового фільму. Я просто, можливо, навіть за особистою порадою до вас, от як ви брали себе в руки? Тому що інколи, ну там, в повсякденному житті зустрічаюся з кимось, ну і так, знаєш, ну, певні бажання починають там сурмляти, і починаєш бій, але не можна. Треба ну, брати себе в руки. От як ви себе брали в руки? Коли ти нажимаєш кнопку «Рек», то вже всі емоції береш в узду і просто робиш роботу. Її треба зробити, щоб досягнути якогось результату. Але потім, після того, як нажимаєш «Стоп», можна з ними посперечатися і щось довести, що він не правий. От. Але ну, це такі люди, це такі покоління людей. Так? Якщо людина ностальгує за ковбасою по 2,70, там, за утренньою почтою і прочі, ти її вже ніяк не переубідиш, і її можна купити. Але не в нас таких коштів немає, ні у держави. І чи потрібно воно. Так. Тому, ну, мабуть, потрібен час, щоб це покоління зійшло з історичної сцени. От. А державі треба більше вкладатись в пропаганду, але в доброму сенсі. В інформацію. Нам потрібні свої «Рембо», нам потрібні «Командос», нам потрібні «Красний рассвет». Отакі фільми потрібно знімати, бо вони дуже великий відсоток ну, перемоги так, Заходу над залізним занавісом. Бо і ми ж їх також тоді дивилися. На касетах, на ВХС, брали в прокат. Нам потрібні герої. От, нам потрібні герої. У нас є. Тим більше, що так. От... Вони є, це люди, їх не треба придумувати. У нас вони є. Нам не треба займатися художественним творчеством. Нам треба брати цих людей, треба слухати їх розкази. Нам треба по їх розказам відновлювати события. Треба доносити до дітей. Тоді, можливо, ми будемо мати зовсім іншу армію. И ну, никто не захочет просто с нами связываться, если мы будем такими, как Израиль, например. Да? Я так думаю, что просто, безусловно, будут какие-то попытки, как всегда, провокации и так далее, но мы сможем дать настоящую відсіч. Ну, насправді, завершуючи думку, що армія, яка була у 14-му, армія 17-го року, це величезна різниця. І ми насправді да, маємо своїх команди СРМ. Сегодня тепер тільки правильно треба. Сегодня показать задача, да, показать эту разницу, потому что мы находимся в процессе, мы не всегда видим, как это меняется, мы забываем. И в книге как раз фотографии 14-го года, Иловайск, например, как, там, посмотреть просто, как люди, вот как они жили, там, да, как это выглядело, как они ходили, как они были одеты, какое было вооружение, как они воевали. И мы видим фотографии июня 17-го года. Это две большие разницы. Колоссальная разница, не надо же ничего комментировать, просто можно сравнить. И поэтому это тоже одна из причин в этой книге. Задача показать, как меняемся, как трансформируемся. Глянемся назад, иногда сам вижу некоторые фотографии, через некоторое время забываются. И воспоминания говорят, слушайте, ну мы делаем рывки, очень серьезные рывки. И вопрос не только в форме, там, или как мы питание, это, наверное, очень важно, но это далеко не самое важное. Как мы воюем, какие проходят операции, каким образом техника работает. И буквально вот ну, такой момент. Мы снимали сейчас наши военно-воздушные силы. И я снимал в воздухе сегодня буквально, как прыгают наши эти сандики, морские пехотинцы. Вчера, как работает наша истребительная авиация, как мы перехватываем. Я видел, снимал это в 2011-2012 году. И могу сказать абсолютно точно, это очень большая разница. И количественно, и качественно, как это выглядит. Мне это очень воодушевляет. И задача моя донести это до обычных людей, которые говорят, а что, у нас авиация есть? Говорят, не просто есть, это десятки самолетов. Это... У нас сейчас, вот то, о чем, возможно, мы будем говорить, пилоты заканчивают на 4-м курсе, у них уже по 70 часов налета, у них уже боевые пуски. У нас не было этого в 2011-2012 году, несколько асов могло позволить себе такой налет и говорили, да, я были боевые пуски. А сейчас это пацаны, которые еще не закончили училище, они уже готовы пилоты. Способны защищать нашу роль. Техника в другом состоянии, не только внешне. И это тоже нужно об этом говорить, это тоже наша роль. Пускай, меня очень часто обвиняют, почему, зачем ты занимаешься пропагандой? Я говорю, это не пропаганда. Я хочу показать то, что я вижу своими глазами, точка. Если это не нравится, вы можете смотреть другое кино. Но мы должны этим заниматься. Я так думаю, что, наверное, если каждый из нас вот эту позитивную чуточку внесет в социум, наверное, мы в целом будем немножко лучше себя чувствовать и будет меньше зрады.
которых сейчас, к сожалению, много, но как-то это очень часто. Мы, до речі, практикували, коли ви тут були навесні, ми практикували відеозйомки коротких роликів про навчання, які проходять саме в районі АТО. Тобто там є важка артилерія, яка відведена на певну відстань відповідно до мінських домовленостей, але в районі тому постійно проходять навчання, тому що треба тримати в тонусі військових, щоб вони готувались постійно. Керівник АТО там давав їм 20 хвилин на розгортання важкої артилерії, допустимо, там до повної готовності. І ми тоді відзняли за кілька місяців там майже 30 роликів і постійно це розміщували. А та сторона ж пищала. Вони кричали: «Укри готовяться к наступленню». Ну, тобто це такий момент тиску психологічного, да, розуміння їх, що укри не ті, які були вже в 14-му році, а вони насправді готові за 20 хвилин розгорнути важку артилерію в разі там виникнення якоїсь небезпеки. І це працює, дуже працює. А давайте, як вам вдається власне, достукатись до вашої, от продовжуючи тему, що нам потрібні герої, от часто, коли спілкуюся, а у нас є окрема програма, яка про бійців, про волонтерів, про лікарів, от дуже важко достукатись до самого, ну що, я буду про себе розповідати, та не буду я про себе, ну добре, не про себе, розповідаю про друга. Він про друга розповідає те, що є якісь приколи, якісь, але, ну, як вам вдається врешті-решт достукатись. Буває таке, що дівчата наші, які роблять цю передачу, камеру просто вимикають і півгодини, годину спілкуються, доки людина не починає якось. Ну, а як ви це у вас? Не знаю. Якось виходить. Може, я не саме поганий журналіст, це мені якось допомагає. Ну, ставлю завжди себе, намагаюсь поставити на місце людини, з якою спілкуюсь. Багато було інтерв'ю з родичами, які втратили своїх рідних, і це такі дуже такі складні моменти були на зйомках. І до кожного просто треба було шукати підхід. От якось от дивилася на людину і розуміла, що цю треба просто вислухати, от з цим пошуткувати, а на цього навіть натиснути. Ти що? Ти що, боїшся камери? Ну ти даєш щось таке. Тобто до кожного окремий підхід і якось це спрацьовувало. Відмовлялись, але, як правило, це люди були, які відмовляли по телефону. Тобто не було такого контакту. От не було, це важливо, так? Да. Да, не було в мене просто шансу якось переконати їх. Може, Дмитро якось зі сторони бачить. Набагато легше було працювати в зоні АТО. Там ось військові, вони в своєму середовищі, вони в тій стихії, де вони звикли, де їм все знайоме, і там легше знайти контакт, знайти з ними спільну мову. А ось тут у мирному житті вони закриваються, надягають на себе панцир, і дуже важко було їх розговорити. Тому, якщо нам потрібні були якісь інтерв'ю, які, можливо, і не обов'язково там було знімати, але ми їхали туди, бо просто легше, і вони набагато цікавіші і інформативніші. Але як було приємно, от коли люди, які не хотіли давати інтерв'ю, потім приходили на фільм, і після фільму підходили, і в них сльози в очах стояли і казали, там можна потиснути вам руку, там обняти. От ми тепер розуміємо, що от дякуємо, що ви взяли, взагалі зробили цей фільм, як це важливо для рідних, для нас це важливо, це пам'ять. Оце, мабуть, така найкраща подяка для нас за роботу. А до речі, Дмитре, у вас же є документальні фото і недокументальні. І там, щоб зробити якісне недокументальне фото, треба якось поспівпрацювати з героєм, да, щоб композиція, експозиція. От наскільки це вдається, тому що вперті, ну, з свого досвіду? Ну, перший такий опит був якраз в Маріуполі, коли, це був 15-й рік, якщо я правильно пам'ятаю, коли ми бачимо півтора року війни, міст предфронтовий, 20 кілометрів до передової, і ми не бачимо ні одного борда, який би показував, або хоч якимось образом там, да, показував лицо армії. И как раз выполняли, на самом деле, другие задачи, но параллельно, я помню, проезжаю, солнце, такой завод, так дымит, все красиво. И тут бойца поставить, и больше ничего не нужно. Нашли мы такого бойца, поставили, 2,5 часа я его мучил, он меня вспотел, он меня там уже, наверное, проклинал. Но фото получилось. То же самое мы сделали в порту, так, чтобы узнавался Мариуполь, чтобы они, у них есть какие-то символы. И вот эти борды висели достаточно долго, там год или полтора. И, наверное, никто не просил, на самом деле, это делать.
Но как-то вот отсутствие, я понимаю, что, знаете, как-то ну, вот чего-то не хватает в городе для того, чтобы дух должен быть. Много очень военных, очень много там есть каких-то конфликтов с местными. Без этого не обходится большое количество военных людей. Это всегда потенциальный конфликт. И мы должны подать лицо, мы должны показать. И лозунг был очень простой. Захисты рідне місто. Все, больше ничего. И все прекрасно понимают, от чего нужно. Работающий завод – это тот организм, который кормит этот город. Порт – это то, что является там непосредственно как, ну, тоже одним из таких органов очень важных. Вы знаете, я думаю, что это как раз тоже один из показателей того, как рождается. Там, назовем это пропаганда, хорошо, пускай это будет пропаганда. На самом деле это просто наш взгляд на это. И, кстати, очень много именно местных людей благодарили за эти борды, не военных, которые, на которых, казалось бы, должны эти почувствовать, понять, а именно местные. Они узнавали свои места, они понимали, зачем. И я думаю, что, наверное, это тоже один из показателей того, как можно делать эту работу совершенно ну, без каких-то, там, не сверху как-то спускать, а фактически это снизу такая инициатива была. На самом деле, на каком-то этапе мы перестали заниматься этим, потому что очень много было обвинений, и как-то, ну, я не совсем почувствовал вот потребность в дальнейшем. И в то же время очень много документальных вещей происходит, и там обратная ситуация. Ты появляешься с фотоаппаратом, и вот документальность, она несколько ускользает, потому что любой человек с фотоаппаратом, он априори влияет на события. Если мы говорим про передовую, любой лишний человек, чужой человек, появляющийся, это уже изменение ситуации, потому что так или иначе, краем глаза они тебя там сканируют, понимают, следят, пытаются смотреть, чтобы что-то не произошло. А если ты с фотоаппаратом, это увеличится порядок вот этого влияния. И тут надо быть очень осторожным, потому что неоднократно видел ситуацию, при которой вижу дополнительные бравады появляются и так далее, сразу хочется уйти как можно дальше, потому что это потенциальная такая небезпека, мы очень провоцируем этих парней. И ситуация вот бой, Авдеевка, промзона, такой плотно стреляет из всего, что есть. И я только вот навожу на пулеметчика, тут он все бросает и куда-то бежит. Я говорю, что случилось? Он говорит, каску. Я же командир увидел, что я без каски, мне премию снимут. Я говорю, я боюсь таких вещей на самом деле. Я очень стараюсь как-то вот как-то уходить на задний план и слиться с местностью, стать каким-то серым, чтобы они тебя не видели. Только тогда ты можешь снять что-то. Или с длинным фокусом издалека, тогда они на тебя не реагируют, они тебя просто не видят, они занимаются своим делом, тогда удается поймать какие-то моменты настоящие. Ну, так вот. А до речі, Оксана, от коли Дмитро заговорив про заводи, про порти, я згадав, кому належать заводи і порти. Це до вас, як до людини, яка свого часу очолював управління, ви вже зрозуміли, до чого я, до співпраці з місцевою владою, з місцевими депутатами, багато хто з яких свого часу там очолював мітинги і організовував референдуми, зараз вони ще, багато хто з них залишається на своїх посадах, ми знаємо ці прізвища. От як складається співпраця з таким? От ми з вами говорили про те, як складається спілкування з людьми, ну просто людьми пересічними, а тут люди при владі. От, і на щось впливають. І як з ними будується комунікація? Ну, насправді комунікація будується, тому що все це робиться ради населення і тих людей, які там живуть. І якщо ми, допустимо, говоримо про Маріуполь, да, ви пам'ятаєте, там 14-й рік, коли всі населення Маріуполя падало під танки і БТР і кричали, тікайте звідси. І коли там 16-й початок, коли мова прийшла про демілітаризацію Маріуполя, і вони кричали, не йдіть, ми без вас тут ніяк. Тому насправді, звісно, приходиться працювати з владою місцевою, і якщо вони робляться на користь військових і місцевого населення, то це нормально. Хай вирішують там уже наверху, наскільки вони там ефективні на своїх посадах, насправді. Але якщо це на благо населення місцевого, держави і військових, які там. Тобто я так розумію, що якихось конфліктів не було, так? Такі люди мають тенденцію перебудовуватись дуже швидко. Звичайно, вони перебудовуються, знаєте, шапку перевертають. А військові вони завжди аполітичні. Ну, принаймні, воно так має бути. Військові, вони стоять на сторожі незалежності і виборюють цю незалежність. І якого вони там кольору,
їх не стосується. Так, добре. Сьогодні ви в Дніпрі. Що далі, де вас чекати? Ну і взагалі, от як далі планується? У нас буквально пару хвилин залишається. Що далі? Я навіть не знаю, до кого звертатись. Хто? Ну ми з Дмитром зараз переїжджаємо до обласної державної адміністрації, тому що там відбудеться фотовиставка Дмитра і презентація книги. Так що принагідно запрошуємо вас так туди. Да, 18:30 там початок. І буде спілкування із героями нашої книги, з бійцями. Так що буде цікаво. Запрошуємо. Що у вас в планах? Наступному тижні треба їхати до АТО. Нас там чекають, наступний фільм будемо знімати. Це новий проєкт якийсь? Так, так. Інтригу не розкриваємо? Ні, поки, так? Ні. Добре, ну в будь-якому разі ми вас чекаємо. І сподіваємося, ми минулого разу говорили з вами про можливість телепрем'єри. Пропозиція залишається в силі. Дякуємо. Тому ще чекаємо вас, і вас також. Шановні, я щиро вам вдячний. Ви знаєте, починали ми з якогось, певно, песимістичного. Я вдячний вам за те, що ви дали якийсь оптимізм. Я ще досі не усвідомив, на чому він будується, хоча вже усвідомив. От, і за це вам вдячний. Я так думаю, що наші телеглядачі теж ним хоча б частково перейнялись. Да? Дякую вам і сподіваюся на наступні зустрічі. А до вас, шановні, дивіться, нічого страшного, більш того, я на цьому наполягаю. Якщо ви ще залишається час в облдержадміністрації, зараз відбувається, ви там побачите всіх героїв нашої студії. Тому якщо хтось зараз збереться за 10 хвилин і ще кілька якийсь час витратить на те, щоб побачити цих людей і інших людей, поспілкуватися з ними, побачити, що вони зробили, погортати цю книгу, подивитись фільм, поспілкуватись з героями цих книг і фільмів, я думаю, що краще зараз переставайте дивитися наш ефір і всі на зустріч з цими людьми не пошкодуєте. На все добре, побачимось.